Лондон визнали світовою столицею шопінгу. Місто назвали найкращим для придбання як речей класу люкс, так і товарів широкого вжитку. За Лондоном ідуть Барселона, Мадрид, Париж і Рим. Переможця визначили за 38 критеріями. Зокрема, це кількість торгових центрів та бутиків, зручність їх розташування, наявність товарів відомих брендів, рівень цін, наявність сезонних розпродажів. Проте не меншу роль відіграв і такий показник, як кількість іноземців, що відвідують місто. Для багатьох туристів головна мета закордонних поїздок саме покупки.